Начальник Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай повідомляє про вибухи у тимчасово окупованій Кадіївці. Це була будівля, яку місцеві називали «Джахід-готелем». Ну, а далі ми можемо, в принципі, уявити собі, чому саме називали. На 3 доби оточили повністю периметр, нікого туди не пускали. Говорять, як завжди, втрат немає, все добре, але по великому рахунку ми вже знаємо, що це накрили кадирівців, і втрати є, і не один десяток. Сили оборони України на Луганщині відбили атаки російської армії поблизу Новоселівського та Стельмахівки. Та загарбники продовжують обстрілювати ці та інші населені пункти. На Лиманському напрямку під вогневе ураження потрапили Макіївка, Площанка, Червонопопівка, Серебрянське лісництво та Кузьмине на Луганщині.